про дії уряду, які будуть направлені на підтримку аграрного сектору України, а саме невеликих підприємств, фермерських господарств та селян, які утримують корів. Аграріям Тернопільщини розказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час відкриття Всеукраїнського дня поля та саду у місті Бучач. Зустріч відбулась на підприємстві «Бучач Агрохлібпром». Я хочу підкреслити, що те, що ви робите сьогодні, дуже необхідно для нашої країни. Яке перед нами стоїть завдання? Україна має стати економічно сильною, конкурентною державою. І можливості у нас такі є. Це те, що ми з вами виробляємо в країні за рік. 18% з переробкою формує агропромисловий комплекс. І я хочу підкреслити, що саме в цьому році ми запровадили один із самих збалансованих підходів. Держава на сільхозтехніку, яка вироблена в Україні українськими руками, компенсує 40% для наших фермерів. Ми надали великий пріоритет розвитку тваринництва, молочно-товарні комплекси, ферми. Ми маємо в країні будувати з достатньо серйозних потужностях. І 25, і 30% вартості цього будівництва держава сьогодні компенсує. Ми маємо підтримати, в тому числі і домогосподарства на селі. І ми визначили, що на кожну корову до 13 місяців 2,5 тисячі гривень цільово, без жодної корупції, отримає саме селянин, який утримує таку худобу. 1500 отримає те підприємство, яке утримує молочне стадо. Кошти передбачені, механізми є. І 1 мільярд гривень саме в цьому році ми передбачили на те, щоб підтримати українське фермерство. Дати можливість доступу до кредитних ресурсів, дати можливість компенсації вартості посадкового матеріалу, насіння, мінеральних добрив. Прем'єр-міністр у рамках робочого візиту також оглянув техніку, представлену фермерським господарством ГАЦ. Підприємство спеціалізується на вирощуванні зерняткових та кісточкових фруктів і ягід та є серед лідерів агропромислової галузі за темпами нарощування плодових насаджень в Україні.